Ужгород переїжджає Маріупольський драмтеатр. Через війну будівля драмтеатру в Маріуполі була вщент зруйнована. Багато артистів виїхали за кордон. Проте мистецтво, на відміну від будівлі, не знищили. А культурний фронт і надалі працюватиме для перемоги України. Зовсім скоро обласний драмтеатр у місті Ужгород прийматиме маріупольських артистів. До Закарпаття прибула виконуюча обов'язки директора театру Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь. Ми всі знаємо, що цей театр розбомблено, що цей театр став символом незламності українського духу. І наше завдання саме Закарпатського краю – зробити те, щоб Маріупольський театр відновив свою роботу саме тут, в Ужгороді, тимчасово, поки не буде звільнена територія і відбудовано новий театр. Тому наше завдання, щоб якомога швидше запрацювала творчість, щоб якомога швидше з'явилась вистава. Наразі в Ужгороді знаходиться виконуюча обов'язки директора театру Людмила Колосович. Вже почала співпрацювати з директором театру імені братів Шерегієм Василем Васильовичем Марюхничем. Вони вже разом переглянули приміщення, вона отримала місце своєї роботи, кабінет, відновлюються документи. Проговорено репертуарну політику, це буде вистава про Стуса, Василя Стуса, і вже проговорено з місцевим автором Олександром Гаврошем, він буде писати п'єсу саме на цю тематику. Підбираються актори, ведеться робота із сценографом місцевим нашого драматичного театру, і тому наше завдання, щоб якомога швидше Маріупольський театр відновив свою роботу. І саме ми маємо честь це відтворити на Закарпатті. Для відновлення роботи театру потрібні актори та режисер. Усім обладнанням маріупольських артистів забезпечать. Наразі на меті повернути акторів, що роз'їхалися Україною та за кордоном, та залучити до роботи на Закарпатті.